Харків має жити і працювати попри все. З таким гаслом виходять на роботу харківські комунальники. Ремонти працівниками Харківводоканалу наразі виконуються на вулиці Старицького у Шевченківському районі міста. Тут перекладають 300 метрів труб технічно зношеної ділянки трубопроводу, зауважує спеціаліст підприємства. Ці роботи планується виконати протягом 3 тижнів. На цій же ділянці в цьому році планується також, тут проходить 2 трубопроводи, які технічно зношені. Планується також заміна труби 600-го діаметру. Ну, це до кінця року, тому що затрати на покупку цих матеріалів дуже значні. І акумулюються кошти для того, щоб виконати закупки. Загалом же в Шевченківському районі на даний час замінено 750 метрів трубопроводів. В основному роботи велись в Олексіївському масиві та Павловому полі, зазначають у Харківводоканалі. І попри всі труднощі, пов'язані з воєнною ситуацією, обстрілами, дефіцитом кадрів, підприємство «Харківводоканал» на 100%, кажуть, виконує заплановані роботи та віднаходить ресурси для ліквідації позаштатних викликів, розповідають на підприємстві. Стосується це передусім підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. З початку року виконані роботи, пов'язані з експлуатацією та підготовкою до сталої роботи в зимовий період, виконана заміна 5000 повних метрів, тобто 5 кілометрів технічно зношених або зруйнованих труб в результаті російської агресії. Виконана робота по заміні гідрантів для забезпечення пожежогасіння, пов'язаного також з великими виникаючими пожарами під час прильотів ракет, кабів і тому подібне. Так, з початку року було замінено на нові 403 пожежних гідранта, відремонтовано 300. Замінено також 146 засобок запірної арматури. Виконуються і різного роду ремонтно-експлуатаційні роботи, говорить Микола Завада. Виконуються роботи, пов'язані з підготовкою споруд насосних станцій, електротехнічного обладнання, механічного, запірної арматури, насосного обладнання. Микола Завада зауважує, що триматися на плаву підприємству сьогодні дуже складно. Проводимо закупки, виконуємо роботи за рахунок власних коштів. Ну, також є дуже значна допомога від спонсорів. В тому числі в початку цього місяця було завезено труб різних діаметрів від 110 до 315, 2640 погонних метрів. Це вже поадресно заплановані роботи, які ми запросили у спонсорів. Це японська держава. Перед цим ми отримали труби від французької спонсорської організації. Тому це велика підтримка для нашого господарства, велика допомога. І ми дуже вдячні за розуміння наших проблем і за допомогу. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Олександр Іванов, Денис Рибалко. Харків. Новини.